Операція перезавантаження. Голова НКРЕКП Дмитро Вовк разом із командою йде у відставку. Порошенко уже затвердив рішення про звільнення усієї комісії, що відає енергетику України. От тільки триватиме цей процес аж 18 місяців. Схема наступна. Через півроку з посад підуть лише двоє членів держрегулятора. Інші на чолі з Дмитром Вовком залишатимуться при владі до наступного літа. Ми розстроєні, розчаровані, як фракція «Самопоміч», що не відбулася повна ротація. Принаймні було сподівання, що, можливо, президент зрозуміє, що діяльність голови НКРЕ Вовка абсолютно ганебна і, я б сказав, навіть злочинна, і він хоч його звільнить. А він, президент, прийняв рішення Вовка зберегти до самого кінця. Про те, що команда енергетиків потребує апдейту, говорять і депутати від Хмельниччини. Більшість і депутатів, і людей, виборців країни підтримує все ж таки відставку членів НКРЕ в повному складі, в тому числі і я. НКРЕ прийняв рішення ввести абонплату, виступав проти цього виступу президент, прем'єр-міністр, депутатський корпус. Я вважаю, що після того, що НКРЕ прийняло таке рішення без обговорення з громадськістю, їх треба було звільнити. І сьогодні це можна було би зробити, обрати нову комісію і почати працювати. Оновлена конкурсна комісія пропонуватиме президенту кандидатуру членів НКРЕ. Складатися буде з 5 осіб. 2 від Порошенка, 1 від Кабміну і ще 2 від Верховної Ради. Останніх напередодні обрали у комітетах. Це Юрій Шульга і Костянтин Запайщиков. Натомість під куполом щодо них панують сумніви. Пан Запайщиков, який був делегований від комітету БЕК, він має конфлікт інтересів, оскільки він останніх 35 років працює в компанії «Енергоатом». «Енергоатом» – це є учасник ринку, і відповідно НКРЕКП, членів якого він буде вибирати, воно регулює діяльність того учасника ринку «Енергоатом». Тому, як на мене, я це на комітеті висловлювався, даний кандидат – з великим досвідом, там, з доброю репутацією, все-таки він не може бути об'єктивним і незалежним. Коли справа дійшла до голосування за кандидатуру Запайщикова, Рада дала задню. Натомість другого кандидата, Юрія Шульгу, більшість нардепів підтримала. Утім, як виявилося, не зовсім чесно. Тиснули кнопки обранці і за себе, і за колег. Це викликало шквал обурення в парламенті, тому рішення не ухвалили. Завдяки позиції голови парламенту, який поставив на переголосування, виявилося, що реально депутатів, які підтримують цю аферу, немає. Коли депутати знову обиратимуть кандидатів і за яким механізмом, поки що невідомо. Наступне пленарне засідання відбудеться вже у другій половині травня. Беремо кандидатів, висуваємо. Кандидати приходять на фракції, представляються на комітет, проходять комітет. Рейтингове голосування і обираємо. Це буде справедливо, це буде демократично, це буде бачити український народ. Вікторія Спринчак, Олександр Галянд, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».